На календарі 31 грудня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин, захід о 16 годині 14 хвилин. Місяць у Діві, де 21 місячна доба. За народним календарем в останній день грудня вшановується пам'ять святителя Модеста, який у народі вважається покровителем худоби. Чим сильніше були морози, тим менше були можливі у майбутньому снігопади і заметілі. Погода цього дня вказує, якою буде погода в червні. А ось якою буде погода 31 грудня, дізнаємось далі. У Миколаєві та області зранку до 7 вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів, вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 772 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 62%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на Познерці мінус 2, а в день плюс 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 3 плюс 1, а в день – плюс 1 плюс 4. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ті справи, з якими вам доведеться зіткнутися сьогодні, будуть не з простих. Вам доведеться не тільки застосувати все своє вміння, але й у чомусь йти на дотик. На жаль, як і в житті, все ділиться не тільки на чорне і біле. Насправді все набагато складніше. Так що постарайтеся розібратися з усіма справами і прийти до дійсно об'єктивного рішення. Тілець. Сьогодні вам буде простіше знайти спільну мову з більш практичними і раціональними людьми. Ви будете прагнути до цифр і статистики, а не до ефемерності та абстрактності. Вам необхідна чітка картина того, що відбувається, щоб скласти правильні плани. Близнюки. Саме час прикрасити своє життя невеликою кількістю мистецтва. Відвідуванням опери, концерту, балету чи художньої виставки. Буде ще краще, якщо ви візьмете з собою когось із друзів, що люблять пригоди. Рак. Сьогодні хтось вирішить, що ті принципи, які ви так довго вважали базовими, можна запросто переступити. Більше того, таким чином відкриється чимало неприємних і в той же час правдивих моментів. Лев. Сьогодні комусь із навколишніх доведеться звалити на себе деякі додаткові обов'язки, про що вам доведеться йому повідомити. Справа в тому, що за останній час ви дуже втомилися, працюючи над даним проєктом. І зараз прийшов час цій людині допомогти вам. Діва. Насправді не завжди погано порушувати правила, особливо якщо вони обмежують ваш творчий політ. Так що сьогодні сміливо переступайте через всі поставлені рамки і чиніть так, як самі вважаєте за потрібне. Терези. Чи не занадто вам нудно останнім часом? Якщо так, приготуйтеся до радісної звістки. Сьогоднішній день подарує вам чудову можливість здригнутися і додати в кров адреналіну. Однак це зажадає від вас ризикованих кроків. Скорпіон. Сьогодні ключовим аспектом буде спілкування. Більше того, абсолютно всі, навіть випадкові перехожі, будуть розуміти вас буквально з півслова. Також це означає, що ви зможете впоратись з найважчими завданнями в рекордно короткі терміни. Якщо ви довго чекаєте, коли хтось нарешті зверне на вас увагу, сьогодні це трапиться. Стрілець. Сьогодні ваша уважність піддасться свого роду перевірці, коли деякі ваші звичайні обов'язки будуть припинені чи то указом згоди, чи то за потребою. Так що замість того, щоб злитися, погляньте на справу по-філософськи. Козиріг. Сьогодні ваша енергія може запросто зробити вас справжнім лідером. Так що якщо ви до цього готові, повний вперед. Ви зумієте краще всіх мотивувати оточуючих, показуючи їм найбільш оптимальну мету та ефективні методи її досягнення. Водолій. Якщо сьогодні ви не будете повністю впевнені щодо вечірки, побачення або нової роботи, не варто погоджуватися тільки зі страху образити іншу людину. Набагато гірше давати обіцянки, які потім не зможете виконати. Риби. Сьогодні різні аспекти вашого життя будуть перехрещуватися і зміщуватися. Краще дотримуватися найбільш спокійного ритму. Складіть план відпочинку зі своєю сім'єю. Для цього зовсім не обов'язково планувати грандіозну звану вечерю. Достатньо буде і тихого вечора в колі близьких людей. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!